Тим часом прем'єр-міністр Росії став жертвою атаки хакерів. В мікроблозі Дмитра Медведєва з'явилися повідомлення про відставку, а також стьобні твіти з критикою політики Кремля. Вони стали хітом інтернету і отримали тисячі репостів. У прес-службі прем'єра поквапилися з уточненням. Твіттер Медведєва зламали, а останні повідомлення у ньому не відповідають дійсності. Відповідальність за злом аккаунта взяли на себе автори блогу «Шалтай-Балтай». На своєму веб-ресурсі вони публікують конфіденційні документи і листування російських чиновників.